У прямому ефірі програма «Тема дня» доброго вечора. Відсьогодні жителі краю можуть укладати угоди із сімейними лікарями. Саме із запуску сімейної медицини стартує медична реформа. Про це піде мова далі. Поряд зі мною Надія Ботнар, заступник директора Центру первинної медичної допомоги міста Тернополя. Доброго вечора. Добрий вечір. Розпочнемо розмову за мить, а поки переглянемо сюжет. Ми завітали в одну із поліклінік обласного центру, аби дізнатися, чи обрали тернополяни тих, хто далі їх лікуватиме. У кабінеті сімейного лікаря зустріли тернополянку Світлану Кравченюк. Жінка каже, із вибором медика визначилася давно. Я укладаю договір з моїм лікарем сімейним медицини. Мені подобається, вона допомагає, дає дільні совіти. Мені добре з нею, я довольна лікарем своїм і нікуди більше не піду. Якщо громадянин не укладе декларацію з лікарем сімейної медицини, зможе це зробити уже безпосередньо під час першого виклику. Тобто можливість підписати договір матимуть усі. В коридорах поліклініки опитані нами відвідувачі в більшості відповідають. Уже визначилися, хто їх лікуватиме. Так, звичайно, я вже однозначно з лікарями працюю по роботі, та я вже визначився своїм сімейним лікарем, з яким я буду працювати, до якого я буду ходити. В разі випадку, так, звичайно, той самий, до якої ходив. Визначилась так, до цієї пані, з якої і до того лікувалась, мені так пощастило, що ми підійшли одна одній. Хто його знає, з ким попаде? Тернополянин Іван каже, свого діючого сімейного лікаря знає давно, живе недалеко від нього, тому декларацію укладе саме з ним. Ми її вже давно знаємо, вона нас так якби і недалеко живе від нас, і всю нашу сім'ю. Обслуговує, можна сказати, і так і далі з тим лікарем ми співпрацюємо. Лікар сімейної медицини Наталія Яциник розповідає, пацієнти уже тривалий час запитують про деталі укладання декларації. Каже, договори полегшать працю медикам та лікування хворим. Всі питаються, всі хочуть, чекають, коли вже буде така вказівка заключати договори, але пацієнтів є багато. Сподіваємося, що все буде добре, і пацієнтам нашим буде зручно, і нам буде зручно працювати. Надіємося, що все буде добре. У цивілізованому світі мається на увазі високо розвинуті держави Європи, Сполучених Штатів, Австралії, Японії. 80% медичної допомоги надає первинна ланка. Таким чином ми можемо розвантажити стаціонарні заклади другого і третього рівнів і забезпечити доступ до лікарської допомоги на найпершому рівні. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25 25 97. Говоримо про те, як обрати сімейного лікаря. Отож, процес підписання угод із сімейними лікарями мав розпочатися сьогодні. Чи розпочався у Тернополі? Так, сьогодні, саме сьогодні, так як вчора був вихідний день, 1 квітня, саме сьогодні розпочався вже оцей процес підписання декларацій пацієнтів своїми сімейними лікарями. Якщо взяти в цілому, по місту Тернополю станом на 6 годину 260 декларацій вже було підписано лікарями. Розкажіть, як це відбувалося і чи був так званий ажіотаж у медичних закладах? Ну, сьогодні ще враховуючи те, що все-таки у нас є трошки більше, ніж 100 лікарів на місто Тернопіль, 260 підписаних декларацій, то говорити про ажіотаж ми не можемо, але інтерес дуже великий до цього явища підписання декларацій. Дуже багато люди телефонують, питають, як це можна зробити, що їм потрібно зробити, куди підійти, де інформацію шукати. І ми і по телефону, і особисто, як підходять, всім розказуємо, де можна отримати інформацію про лікарів, про графіки їхньої роботи, про місце, де вони здійснюють прийом пацієнтів. Тобто вся ця інформація є, і ми своїм пацієнтам показуємо, радимо, щоб добре подумали, подивилися, врахували всі фактори, які можна врахувати, і місце, де лікар здійснює прийом, наскільки далеко воно від місця проживання пацієнта. І радимо, щоб
обирали лікаря так, щоб могли довірити своє здоров'я лікарю, довіряли йому, тому що там, де є довіра пацієнта до лікаря, там завжди і лікування ефективніше. Як це робити, як укладати угоди із сімейними лікарями, ми поговоримо дещо пізніше, а насамперед хочу вас запитати, що означає для пацієнта обрання сімейного лікаря? Ну, найперше, це вже те, що, на що я звернула увагу, це обравши собі лікаря за своїми вподобаннями, за своїми вимогами, пацієнт завжди зможе більше довіряти лікарю, більше прислухатися до нього, виконувати всі його настанови, а відповідно і результат того лікування, яке буде призначатися лікарем, буде, звичайно, кращий. Враховуючи те, що зараз з підписанням декларацій дещо буде порушений принцип надання медичної допомоги амбулаторної, той, який був раніше, в нас був територіальний, за кожним лікарем була закріплена певна територія, на якій проживають люди, і вони обслуговували цих людей. Зараз будуть трошки зміни, тому що якщо лікар підпише декілька декларацій з людьми, які живуть в різних місцях міста Тернополя, то навіть в межах самого Тернополя обслужити виклики вдома буде складніше. І оце от той момент, який зараз ми будемо пропрацьовувати і будемо втілювати в життя. Це раніше пацієнт сам вирішував прийти йому до лікаря чи викликати лікаря додому. Зараз уже буде вирішувати іти додому чи не іти до пацієнта лікар. Буде спілкування з пацієнтом. По телефону лікар оцінить стан і вирішить, потрібно іти і вдома подивитися, чи буде пропонувати пацієнту все-таки під'їхати саме туди, де він провадить свою медичну практику. Хочу, щоб ви покроково розказали, як потрібно укладати угоди із сімейними лікарями. А режисера попрошу дати нам можливість переглянути у цей момент інфографіку. Розкажіть, будь ласка, що насамперед потрібно зробити, щоб укласти угоду із сімейним лікарем? Ну, насамперед треба зорієнтуватися і обрати і лікувальний заклад, і обрати лікаря, з яким буде підписана ця декларація. Впізнати лікувальний заклад, в якому працюють лікарі, які вже готові укладати ці декларації, можна буде по спеціальних наліпках. Наліпки будуть наклеєні на двері такого лікувального закладу, і буде писати, тут можна обрати свого лікаря. Коли пацієнт зорієнтується з цими двома моментами, от він може підходити до цього лікаря, якого він обрав, і підписувати з ним декларацію. Що для того потрібно? Найперше, треба мати з собою паспорт, ідентифікаційний код і мобільний телефон. Окрім цього, з собою потрібно мати ксерокопію паспорта і ксерокопію ідентифікаційного кода, які разом з декларацією будуть залишатися у лікаря в амбулаторії. Ми продовжуємо розповідати про це, а зараз пропоную глядачу висловити свою думку. Будь ласка, ми готові вас почути. Алло. Доброго вечора. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Я хочу спитати, таке питання задати. Якщо я диспансерна хвора ендокринолога, я його відвідую набагато частіше, ніж дільничного терапевта. Скажіть, які гроші будуть іти ендокринологу, а які гроші будуть іти дільничному терапевту, якому виділено 367 гривень на хворого на рік? Дякуємо за запитання. Дякую за запитання. Я хочу уточнити, 370 гривень, 367, ті, що сказала глядачка, це не є ті кошти, які підуть лікарю.
це на лікувальний заклад, на кожну людину, яка підписала декларацію з лікарем, який працює в лікувальному закладі, зараз виділяється 240 гривень. Коли буде така підписана декларація, буде 370 гривень перераховуватися на рахунок лікувального закладу. Так, буде диференціація оплати праці лікарів, не буде так, як до цього часу, що всі отримували однакову заробітну плату. Буде залежати від тої кількості підписаних декларацій заробітна плата сімейного лікаря, але ніяк ці гроші ніхто не буде ділити між первинною і вторинною медичною допомогою. Якщо пацієнтка перебуває на обліку у ендокринолога, це є вже вторинний рівень надання медичної допомоги, там зовсім інше фінансування. Первинна ланка буде фінансуватися з капітаційної ставки з оцих 370 гривень, які є станом на сьогоднішній день. Вторинна ланка фінансується із медичної субвенції. Це ці гроші абсолютно не є для поділу між ендокринологом і сімейним лікарем. І до нас телефонує ще один глядач. Будь ласка, ми готові вас почути. Добрий вечір. Таке питання. Цьому мені не стоїть дзвонити, звіньте, я вам по-російськи до СССР. Таке питання. Перша поліклініка, так? Ото був, то родився і все. Ну, діло в тому, що в мене на постійне проживання, постійно на Україні, там бумажні були. Ну, як карточка. То мені вже і не зроблять тут, чи за свої кошти лічитися, я не знаю, що. Зараз... Власник тут і на постійне проживання, і все є. Ну, діло в тому, що у мене червоний, ну, іноземний паспорт. А другий паспорт на постійне проживання на Україні, як і мама, і бабушка, і всі мої родилися, я не знаю, тут. Тут мене вже пугають, кажуть, що вам це не те саме, не положено. Не слухайте тих, що вас лякають. Якщо у вас є посвідка на проживання у місті Тернополі, ви користуєтеся абсолютно всіма тими правами, що і інші громадяни України. Підходите до лікаря, якого ви собі оберете, підписуєте з ним декларацію і будете обслуговуватися. Я нагадаю ще раз, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25-25-97, і ми готові сьогодні відповідати на ваші запитання, зокрема у темі, як обрати сімейного лікаря. І отож, другий крок, про який ви зазначали, у процесі вибору сімейного лікаря, потрібно прийти до медичного закладу і там побачити наліпку, тут можна обрати свого лікаря. У Тернополі які це заклади? Значить, в Тернополі центр первинної медико-санітарної допомоги, який я сьогодні представляю, в нас єдиний заклад, який надає первинну медичну допомогу дорослому населенню. Дитячому населенню надає поліклінічне відділення дитячої лікарні. Значить, це два таких заклади, які будуть мати такі наліпки на своїх лікувальних закладах, на структурних підрозділах, там, де проводиться медична практика, і будуть підписувати декларації з пацієнтами. Спробуємо дати відповідь на ще одне запитання. Будь ласка. Напевно, зірвався наш дзвінок. Можете спробувати дотелефонуватися ще раз. І ми продовжуємо нашу розмову. І розкажіть, будь ласка, саме як відбувається процес. Тобто людина приходить із документами, і хто допомагає зробити це? Прийшовши в амбулаторію, треба підійти до реєстратури, якщо там така є. І медреєстратори зможуть підказати, куди звернутися, куди підійти, щоб оформити цю декларацію в разі, якщо ви тільки оприділилися з лікарем і ще не знаєте, де він приймає, в якому кабінеті, а це є ваш перший візит до цього лікаря. Якщо ви підписуєте декларацію з тим лікарем, якого ви вже давно знаєте, як сьогодні говорили наші глядачі, то тоді підходите просто до лікаря і, маючи з собою оці всі документи, які я сьогодні назвала, це можна буде зробити.
Єдине, що я би дуже просила і хотіла б, щоб наші глядачі на це звернули увагу, щоб не створювати, от як ви питаєте, чи є ажіотаж, щоб не створювати скупчення людей, щоб вони все-таки попередньо якось телефонували до нас в реєстратуру, чи телефонували до своїх лікарів, попередньо домовлялися про час, коли вони прийдуть до нас для підписання декларацій. Чому? Тому що до нас приходять ще і хворі люди, яким треба надати медичну допомогу. На початок прийому ми будемо надавати медичну допомогу пацієнту, на другу половину прийому будемо підписувати декларації. Також у нас є можливість записатися на прийом до лікаря через інтернет, через наш сайт. Можна зайти на сайт, обрати лікаря і записатися на другу половину прийому до нього на прийом. Спробуємо дати відповідь на ще одне запитання. Будь ласка, доброго вечора. Ми готові вас почути. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, я хотіла б запитати, чи обов'язково давати паспортні дані і ідентифікаційний код? Так, обов'язково, це обов'язкова умова. Чому? Тому що вас потрібно ідентифікувати як особу, це можна по паспорту, по ідентифікаційному коду, і так як всі фінансові документи, тобто кошти будуть перераховуватися нам на пацієнтів, які саме з нами підписали ці декларації для Національної служби здоров'я, яка буде керувати всім цим процесом фінансовим, це необхідно. Скажіть, будь ласка, скільки пацієнтів може прийняти один сімейний лікар? Скільком на зможе допомагати? Так. Зараз, станом на сьогоднішній день, декларується, що один сімейний лікар буде мати 1800 до 2000 населення на обслуговування. От як ви можете оцінити таку кількість осіб? Чи це не забагато для одного сімейного лікаря? Чи зможе він усім приділити достатньо уваги? Дуже сподіваємося, що це буде в самий раз, тому що зараз, враховуючи досвід вже минулий, кожен наш сімейний лікар чи дільничий терапевт мали в середньому 2, навіть 2,5 тисячі населення. Сподіваємося, що все повинно бути гаразд. Маємо ще одне запитання. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка. Мене чуєте? Так, ми вас чуємо. Ставте запитання. Скажіть, будь ласка, я інвалід третьої групи. Не прописаний в Тернополі, але працюючий. І обслуговуюся в третій лікарні. Кожен раз тепер, коли попасти до лікаря, я мушу платити за прийом. Так буде надалі? Чи підписавши декларацію, ви оплачувати не будете нічого. Дякуємо за запитання. І нагадайте тобі, будь ласка, які ще зміни чекають людей, які переваги, зокрема, чи є ризики, коли пацієнт підпише угоду з лікарем? Ну, ризиків ніяких немає. Тут, якщо обдумати своє рішення, обрати лікаря, який дійсно десь здійснює свою медичну практику, веде прийом пацієнтів недалеко від місця проживання, скажімо так, в межах пішохідної доступності, довіряє лікарю, тут ризиків не повинно бути ніяких. Наразі чи у Тернополі достатньо сімейних лікарів, які зможуть прийняти заяви від пацієнтів? Так, якщо говорити за місто Тернопіль, то сімейних лікарів є достатньо. І медична допомога буде надана всім. Невідкладна медична допомога надається всім тернополянам, хто підписав, не підписав декларацію, надавши невідкладну допомогу, тоді вже беремося за оформлення декларацій. Планово можна підходити поза хворобою. І ще одне запитання маємо. Готові відповісти. Доброго вечора. Доброго вечора. Таке питання до вас. Значить, того, що перший, ну, діло в тому, що паспорт закордонний. Постоянна повідка на проживання на Україні. На учеті першої поліклініки стояв, так?
Власники те саме. Як мене, як тут, ну не землю, ну треба постійно. То вже обслуговувати не будуть, чи договір підписати. Код є, конець податковий, все є, всі документи те саме. Що робити? Чи так руку підняти, опустити, чи... Якщо у вас є посвідка на проживання в Україні, ви користуєтеся абсолютно тими ж самими правами, на постійно. І індивідуальний код є. Підходите до лікаря, якого ви обрали, і підписуєте з ним декларацію. А як у лікаря, то що не хворію, а на всякий случай то. А як вибрати, там підкажуть чи як? Ви підійдете в реєстратуру. Реєстратор, у нас в реєстратурах є вся інформація про наших сімейних лікарів. Ну, перше походив, то банків вже є, а вони казали, що банків нема, то вначалі лікарі повинні угоду підписати. Дуже дякую вам за ваше запитання. Ми сьогодні розпочали тільки процес підписання декларації. Так, до цього часу ще поки що ми цього не робили. Від сьогодні вже стартувала ця програма. Можете завтра підходити і все на місці з'ясуєте. Візьміть з собою документи. Ті, про які ми сьогодні говорили, і будете підписувати декларацію з лікарем. І також хочу поставити питання, як держава фінансуватиме роботу сімейних лікарів. Частково ви вже пробували відповідати щодо запитань від глядачів. Ну, якщо станом на сьогоднішній день, на цей рік, на 2018, то перша половина року ми фінансуємося, всі лікарі, вся медицина з медичної субвенції. З 1 липня вже буде змішане фінансування, частина буде з медичної субвенції, частина з капітаційної ставки. Капітаційна ставка – це є тих сьогоднішніх 370 гривень. Так буде продовжуватися до кінця цього року. А в 2019 році ми маємо повністю перейти, ну, сподіваємося, що так буде, перейдемо на фінансування з капітаційної ставки, з Національної служби здоров'я. І маємо ще одне запитання. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка, готові вас почути. Так. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Доброго вечора. Я живу в місті Кременці. Пенсіонерка. Пенсіонерка. Так, ми зрозуміли. Ставте питання. Ви розумієте, у нас такі лікарі, що при будь-яких хворобах ми звертаємося в обласний центр. В обласний центр. Або Рівне, або Тернопіль. Яке ваше питання? Яке в мене питання? Як бути в такому випадку, якщо у нас немає таких кваліфікованих лікарів в Кременці, яким можна довіряти? Дякуємо за запитання. Ви маєте право обрати того лікаря, якому ви довіряєте. Тобто незалежно від місця проживання? Незалежно від місця реєстрації і місця проживання. У будь-якому місті, у будь-якому регіоні. Місці, але треба дуже добре подумати, чи варто це робити. Тому уточніть, будь ласка, яким чином, чим потрібно керуватися, коли обираємо сімейного лікаря? Ну, найперше, довіряти цьому лікарю, а по-друге, треба зрозуміти, що якщо ви, живучи в Кременці, підпишете декларацію з лікарем з Тернополя, при будь-яких обставинах тут вже перемовини по телефону не допоможуть. Тут треба буде під'їжджати до лікаря в Тернопіль на прийом. А чи лікар може лікар відмовитися? Лікар може відмовити в підписанні декларації тільки в одному випадку, коли він вже має більше тої норми передбачуваної декларацій підписаних, і не інакше. І на ще одне запитання спробуємо дати відповідь. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, а я перенесла операцію, і я не можу ходити, іти і цю декларацію підписувати. Мені вже скоро 80. То як бути? Дуже дякуємо вам. Спробуємо вам допомогти. Спочатку відповіді на запитання. Ті пацієнти, які по стану свого здоров'я не можуть підійти в лікувальний заклад для укладання декларації, до них прийдуть лікарі додому, але попередньо треба зателефонувати до того лікаря, якого обрав собі пацієнт. Лікар підійде додому і все це зробить удома. Відпрацьований механізм підписання декларації із пацієнтами, які не можуть, фізично не можуть підійти.
піти в поліклініку. А як будуть допомагати старшим людям, які можуть підійти, але, можливо, не зовсім зможуть розібратися у тому, щоб заповнити декларацію? Чи будуть особи, які зможуть допомогти? Зараз у нас декларації будуть підписувати сімейні лікарі, виключно тільки сімейні лікарі. Але супровід, роз'яснення, є медсестрички, які сидять на прийомі з лікарями. Реєстратура, є завідуючі амбулаторіями, які будуть допомагати, розказувати. Саму декларацію, інформацію в декларацію вносить лікар. Треба прийти тільки з документами і мати з собою телефон. Решту ми допоможемо. І ще одне запитання маємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка, ми готові вас почути. Дякую. Прозвучало, що потрібно мати телефони. Як діяти, якщо немає телефону? Дякую. Дякую. Є така можливість, якщо люди проживають, не одна людина в квартирі, а є діти, є онуки, які мають телефони, можна буде скористатися телефоном своїх родичів. Є МІСи, медичні інформаційні системи, які дозволяють з одного номера телефона оформляти декілька декларацій, от саме от в таких от випадках. І ще одне запитання, чи можна буде змінити сімейного лікаря? Так, сімейного лікаря можна буде змінити, якщо в силу якихось причин, а таких причин може бути безліч, і міняється місце проживання, і склалася якась така ситуація, що з'явилася недовіра до сімейного лікаря та інші причини, така можливість буде. Коли підпише людина, оприділиться з лікарем, з яким би вона хотіла підписати декларацію, автоматично попередня декларація буде анульована. І мені підказують, маємо ще одне запитання. Доброго вечора. Добрий вечір. Ставте питання. Добрий вечір. Доброго вечора. Я лікар. Стаж в мене 40 років. Обслуговує амбулаторія 6 сіл. Так. Як добратися до крайнього села, якщо туди 17 кілометрів, немає ні бензину, ні машини, ні телефону, не говорячи про інтернет. Дуже гарно звучить ця от роз'яснювальна робота, якщо стосується міста. А коли поїхати в село і подивитися, в яких умовах працюють лікарі, в яких умовах вони добираються до села, інколи 5-6 кілометрів йде пішком, про що можна говорити далі? Влада практично не приділяє на даний час ніяких зусиль для того, щоб покращити роботу. Мені здається, що це треба робити чуть-чуть з більшою наполегливістю і з відстрочкою. Дуже дякуємо вам за вашу думку, за ваше питання. Якщо брати в межах міста Тернополя, який я зараз представляю, то в нас тут немає таких територій, де немає інтернету, де немає можливості ним скористатися. В нас всі наші лікарі забезпечені комп'ютерами і виходом в інтернет. Такі, але загалом ваша думка, от така ситуація і вирішена наразі. На різних вебінарах, на різних конференціях, в яких доводилося приймати мені участь, такі запитання ставлять дуже багато, особливо там гірська місцевість, дійсно сільська місцевість. Міністерство охорони здоров'я говорить про те, що буде проводитися робота саме в тому керунку, щоб були кругом вишки стояли, які давали би покриття, де можна було би скористатися інтернетом. І в зв'язку з тим, що починається реформа, от так як каже нам глядач, що іноді доводиться далеко йти в сільській місцевості, стоїть питання про забезпечення транспортом. Тобто поки що цей етап стартує і допомога сімейним лікарям буде відбуватися. Сподіваємося, що буде так. І наразі ми маємо так званий перший етап, це реформа первинної медичної допомоги. Що передбачає другий етап? Чого чекати далі? Стартує реформа з
первинки, з первинної медичної допомоги. Задекларовано, що у 2019 році буде реформа вторинної медичної допомоги. Це поліклінічні відділення і стаціонари міст. І на слідуючий рік, 20-й, це вже буде реформа третинного рівня надання медичної допомоги. На вторинному рівні у нас є вузькі спеціалісти, якщо брати амбулаторну допомогу. Буде також, ну, планується принаймні, що буде вільний вибір консультанта. Тобто, якщо в межах міста Тернополя сімейний лікар дасть скерування на консультацію до кардіолога, то пацієнт сам собі обере, в який заклад йому йти на консультацію. Це буде третя лікарня, це буде друга, чи це буде лікувально-діагностичний центр. Станом на сьогоднішній день поки що територіально розділене місто Тернопіль на три частини, і перша, і верніше, третя і друга поліклініка і лікувально-діагностичний центр мають свою територію, де вони консультують тих мешканців, які проживають. Будемо завершувати ефір, але загалом ще спробуємо дати відповідь на останнє запитання. Будь ласка, доброго вечора. Алло. Говоріть, будь ласка. Я не ходжу після операції і ходити не буду, зламала бедро. Розумієте, як я дійду, кудись до лікаря? І то все подам. От що мене турбує. Лікар прийде до вас додому, але ви мусите задзвонити в поліклініку. Ну, так як зараз ви телефонуєте в реєстратуру і записуєте лікаря додому на виклик. Отак само зателефонуєте в реєстратуру і до вас підійде той лікар, якого ви захочете, або той лікар, який зараз вас обслуговує, якщо його обслуговування вас влаштовує. Я дякую вам за роз'яснення, дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що ми обов'язково ще будемо порушувати тему медичної реформи у наших ефірах, тож слідкуйте за нашими ефірами щодня, програма «Тема дня» о 19:20. І нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з заступником директора Центру первинної медичної допомоги міста Тернополя Надією Боднар. До зустрічі в ефірі.